oye. Сейчас мы ближе подъедем. Ага. Прикольно. Да, точно. Ага. Мы зараз как раз будем с ним пересекаться десь. Вон он на поле. Ага. Офигеть. Да. Расходится, да? Ага. Не, воно всі кидає все. Листя літає. Ну, він же піднімається. Диви, бачиш, як літає? Ага, да-да-да-да-да. Диви, дерева воно. Йо-моє, ого. Ой, але. Не, аж стала машина, не їде. Ага. Нам теж варто встати було. Та все, вона проїхала. Ага. Пройшло.